Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Європейський суд справ людини. Зокрема, дізнаємося, якою є процедура звернення до цього суду та який порядок розгляду ним справ. Пане Миколо, для початку розкажіть, що собою являє цей суд, хто і у яких випадках може до нього звернутися? Європейський суд справ людини це дійсно унікальна міжнародна судова установа, до якої може звернутися будь-хто, хто вважає, що його чи її права, гарантовані Європейською конвенцією з прав людини. Порушені однією з 47 держав учасниць цієї конвенції. Звичайно, Європейський суд з прав людини не є додатковою апеляційною чи касаційною судовою установою, куди можна було б оскаржувати рішення національних судів. Основне навантаження і забезпечення прав людини зберігається за державами-учасницями конвенції. Разом з тим, суд являє собою потужну гарантію того, що права, гарантовані конвенцією, будуть дотримуватися. Європейський суд з прав людини почав функціонувати в 1959 році, і з цього часу він розглянув 712 тисяч заяв від різних фізичних та юридичних осіб щодо порушень чи можливих порушень положень конвенції європейськими державами. І з усієї цієї кількості заяв суд станом на кінець 2016 року постановив лише 19,5 тисяч рішень. А чи означає це, що всі інші заяви суд визнав неприйнятними? Переважно більшість заяв суд визнав неприйнятними, але також не треба забувати про те, що існує процедура дружнього врегулювання між державою і заявником після того, як суд визнає заяву прийнятною, але в такому разі рішення по суті заяви не буде постановлено, отже, воно не увійде в цю статистику. Зрозуміло, а якими взагалі є критерії прийнятності, за яких умов суд таки приймає заяву до розгляду? Питання прийнятності ключове питання в діяльності суду, тому що справді у кращому разі одна з десяти заяв проходить е, стадію прийнятності. А для того, щоб заява була визнана прийнятною, по-перше, необхідно, щоб заявник вичерпав всі можливості захисту своїх прав на національному рівні. Іншими словами, він спочатку повинен звернутися до національного суду і пройти всі інстанції в Національних судах, тому що держава повинна отримати можливість самостійно виправити будь-які порушення прав особи. Якщо цього не відбувається, чи особа вважає, що її права тим не менш були порушені, то вона повинна чи має можливість звернутися до Європейського суду, але повинна це зробити протягом шести місяців після отримання рішення. У найвищій судовій інстанції держави. Тобто після того, як вже не буде куди далі звертатися в межах цієї держави. Це дуже важливі критерії. І насправді статистика показує, що дуже багато осіб або не проходять всі стадії, або пропускають 6-місячний термін. Існують інші критерії прийнятності. Зокрема, заява має бути побудована на Фактах, які стосуються безпосередньо заявника, безпосередньо його права мають бути порушені не чиїсь абстрактно, а конкретно права цієї особи. Більше того, таке порушення прав має спричиняти суттєві е, негаразди для цього заявника, тобто вони мають спричиняти шкоду заявникові, так? а не бути чимось малозначним. Ця остання вимога додалася порівняно нещодавно, в 2012 році, ще не існує великої судової практики щодо її застосування. Але важливо пам'ятати, що заявник має звертатися зі скаргою до держави, так? І ця скарга має стосуватися саме тих прав, які гарантовані Європейською конвенцією з прав людини або протоколами до неї. Зрозуміло. Дозвольте уточнити. Коли кажуть, що підуть оскаржувати якісь рішення Національного суду до Європейського суду з прав людини, чи є це правильним? Тому що дуже часто в ЗМІ говорять про такі ситуації, але ви згадували, що це начебто невірно. З юридичної точки зору так говорити не дуже коректно, оскільки Європейський суд з прав людини не є інстанцією, куди можна додатково оскаржити остаточне рішення Національного суду. Доля правди, що правда, в цьому є. Тому що а, ситуація заявника може поліпшитися в результаті розгляду справи Європейським судом з прав людини. Але треба розуміти, якщо йдеться про спір, скажімо, між кількома приватними особами, так, то суб'єкт буде зовсім інший, оскільки до Європейського суду з прав людини можна звернутися лише щодо порушення ваших прав з боку держави, а не з боку якоїсь фізичної чи юридичної особи. Повертаючись до процедури звернення до суду, що конкретно має зробити особа для того, щоб правильно з отриманням всіх вимог звернутися, європейський суд з прав людини намагається допомагати особам, які бажають стати заявниками. Вся необхідна інформація і необхідні формуляри розміщені на інтернет-сторінці Європейського суду з прав людини. Тому насамперед треба відвідати цю сторінку, уважно прочитати всі інструкції, які там містяться, скачати формуляр заяви. Заповнити його так, як це вимагають відповідні інструкції. При цьому зауважу, що всупереч хибному уявленню, яке чомусь дуже часто зустрічається, звертатися до Європейського суду з прав людини можна не лише робочими мовами Ради Європи, тобто англійською або французькою, але також і будь-якою офіційною мовою держави-учасниці Конвенції. Крім того, треба відповідні документи. Формуляр і копії, тільки не оригінали, тому що ніхто їх не поверне. А копії документів, які підтверджують заяву, направити поштою звичайною поштою, бажано рекомендованим листом на адресу суду. При цьому, відправивши документи, не треба сподіватися, що європейський суд негайно надійшле повідомлення про те, що вони отримали, присвоїли якийсь номер і так далі. А суд. Щодня отримує фантастично велику кількість кореспонденцій, він не має технічної можливості це робити, так от швидко підтверджувати отримання будь-якому заявникові. Але з іншого боку, коли Європейський суд з прав людини вирішить зв'язатися із заявником для того, щоб щось уточнити, попросити додаткові документи, поставити уточнюючі питання тощо, то заявник має відповідати суду чітко в ті терміни, які суд йому встановлює. Бо якщо цього не робити. Існує ймовірність, що суд дійде висновку, що заявник втратив зацікавленість у продовженні справи. Він просто викреслить її зі свого списку, знищить досьє і це, цю заяву вже не повернути.